З метою поліпшення благоустрою та утримання території Подільської міської територіальної громади в належному стані у Подільську планують переобладнати близько 100 майданчиків для розміщення сміттєвих контейнерів. Такі майданчики будуть в усіх мікрорайонах міста. На даний час зроблено поки що 7. Зараз такі роботи проводяться бригадою майстрів-підрядника товариства «Рембудзв'язок» в районі вулиці Залізничної. Для цього готуються бетонні основи. Майстри забезпечуються матеріалами, які виготовляє сам підрядник, маючи власне виробництво. Спочатку ми розкапуємо цю площадку і потім укладуємо бордюри. Потім завозиться матеріал, отсів, щебінь. 0,40. І це все ми трамбуємо цією трамбовкою. І потім вже укладка плитки йде. Товариство «Рембудзв'язок» запевняє, що використовуючи сучасні та якісні матеріали, нові контейнерні майданчики матимуть більш естетичний вигляд. Бетонна основа зробить зручнішим переміщення баків і вивантаження побутових відходів. Щоб люди не бросали мусор, де попало, щоб було чисто і порядок. Щоб мусор був в сміттєвих баках. Петро Васильович, скажіть, будь ласка, як проводився відбір ділянки для встановлення майданчиків під сміттєві баки? В цьому році майже близько 100 майданчиків буде модернізовано з урахуванням вимог, які, скажімо так, передбачені чинним законодавством. Справа в тім, що сьогодні деякі майданчики у нас не відповідають тим вимогам, які на сьогодні чинні, тобто відстань від контейнерного майданчика до вікон житлових будинків має бути 20 метрів. Ну, враховуючи забудову, що склалася, допускається певні відхилення, але ці майданчики будуть модернізовані для чого? Для того, щоб там розмістити контейнери ємністю 1,1 метр кубічний. Тобто це євростандарт, який ми бачимо сьогодні по місту, і пластикові, і металеві контейнери, ми сьогодні їх бачимо, а також ці майданчики розраховані для додаткового встановлення контейнерів для роздільного збору побутових відходів, тобто пластик, скло, там папір, все це на перспективу. Я гадаю, що в цьому році ми цю роботу закінчимо, тобто близько 100 цих майданчиків буде встановлено. І хочу ще раз сказати, що ми враховували також і побажання мешканців. Чому? Тому що деякі вулиці в нас, ну у нас ви знаєте, що побутові відходи збираються двома засобами, да, це через контейнери. А також за графіком, де машина їздить по вулицям. Ось. І на деяких вулицях, особливо враховуючи ті місця, де в нас виникають періодично стихійні сміттєзвалища, ми там будемо встановлювати контейнери. Скажіть, чи є якісь вимоги з приводу розміру цих майданчиків? Дивіться, у нас планується встановлення контейнерів, євроконтейнерів від 3 до 8, це максимум. Це буде один майданчик, де буде 8 контейнерів. Це враховується забудова, враховується кількість будинків, які, мешканці яких мають сюди викидати побутові відходи. Якщо зараз ми бачимо в місті десь 1, десь 2, то 3 – це буде мінімум. Ось. Максимум – це буде 8, але поки що такий майданчик планується 1, де буде 8 контейнерів. Ну, це найбільше навантаження, скажімо так. Ось. Але дуже таке велике прохання до мешканців. Да. До мешканців хотів звернутися. Дивіться, я розумію, що ми всі боїмося якоїсь там інфекції, боїмося ще чогось. І багато хто з мешканців, користуючись уже євроконтейнерами, відкривши кришку, робить заглушку, тобто кришка не закривається. Ось таким чином, значить, запах з контейнерів, ну, розумієте, там всі дуже неприємні речі, все це розповсюджується в навколишнє середовище. Тому я розумію, що люди бояться там лишній раз відкрити, закрити контейнер, але по нормам контейнер має бути закритим. Для цього в нього є кришка. Для цього люди повинні це розуміти. Але коли, скажімо так, таким чином заглушують, по-перше, це виводить з ладу контейнери, особливо пластикові. У нас вже були такі випадки, коли контейнери доводилося забирати, вилучати, тому що замінювати, тому що вони були пошкоджені. Хтось там пляшку вставляє, хтось там, я не знаю, ще що вставляє. І таким чином контейнери виходять з ладу. Тому дуже велике прохання. Закривати обов'язково, чому?
тому що все це розлітається, все це розноситься вітром, собаки залазять, вибачте на слові, коти, все інше. Ну, давайте дбати в першу чергу і про місто, і про себе в цьому випадку, скажімо так. Скажіть, будь ласка, чи будуть ці майданчики огорожені? Звичайно, це перспектива, але це перспектива не цього року. Хочу сказати відразу, то чому? Тому що сьогодні, я ж кажу, майже 100 майданчиків, їх треба спочатку побудувати. А на наступний рік вони будуть всі огорожені і, більше того, матимуть дах. Ще зверху матимуть дах, що дасть певну ще раз безпеку, скажімо так, для розповсюдження там сміття і таке інше. Ось всі майданчики нові, які будуються сьогодні, ви бачите, з плитки, ось вони всі будуть огороджені. Ну просто не вистачає коштів сьогодні, і ви розумієте, який сьогодні час. Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.